Бенюк грає, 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 і раптом у Бенюка обличчя стає отаке. Втомлюється від нашої війни, це так. Умовно кажучи, Тернопіль і Хмельницький вже давно розслабились, так? Один мені військовий сказав десь, це було минулого року в літі, коли він сказав, дуже добре, що росіяни обстрілюють нас по всіх містах. Діставали дійсно, звідки могли, захищалися, як могли. Для них це було великою несподіванкою, правда? Власне, оці воїни світла, вони запалюють у той неймовірне бажання потім нам будувати. От хтось правильно помітив там в соцмережах, що люди добрі, якби не війна, я не знаю, що б у нас було. Гордість має бути. Гордість і впертість за себе, за свою націю. І спотя здорові мужики випихали жінок з дітьми. Я собі не можу це уявити, розумієте? Ринули туди на захід. І діти плачуть, мами, візки там дитячі лишаються на кордоні, там ще щось. Коротше, якийсь панічний бій. Я на це все дивлюся, мені стає якось страшно. Це клініка, яка психоневрологічно виліковується дуже важко. Стоп! Я зараз маю спародіювати Бенюка. Я вітаю вас, шановні пані та панове, і хочу поговорити з вами про скажену імпровізацію. А що таке скажена імпровізація? Це коли ти готуєшся до інтерв'ю, щось готовий обговорювати з людиною, яку ти знаєш дуже багато років, а структурував, продумав, і раптом цілу ніч весь Київ гупає, збиваються кінжали, збиваються калібри, люди ходять, збирають уламки, і ти мусиш запитати, шановний Богдане Михайловичу Бенюк, як минула ніченька ваша? Я вас вітаю. Добро здоровочка. Да. Як один мудрий чоловік сказав, Богу дякувати треба за все. Єдине, що я живу в Софійській Борщагівці, і у мене там ледь чулися вибухи. А от мої діти, дочки і внуки, вони живуть у Києві, і ті, хто ближче до центрального вокзалу, то вікна дрижали, двері дрижали, феєрверки були над головами. Тобто вони пережили дуже складну ніч. І мені десь тепер після репетиції я їхав до тебе на зйомки, то вони мені, власне, розказали, що вони ще такого відчуття не мали, що перелякалися діти і так далі. Але найважливіше те, що, мабуть, ці події, які сталися вночі, і вони тепер по цілому світі розказуються про те, що українське ППО створили чудо чергове, і це дуже є приємно і гарно. Звичайно, такі моменти переживати дуже складно. Але я прокинувся від того, що стріляло, і з дружиною кажу, так, ми послухали, почали рахувати, потім воно там перестало, потім ще щось. Але це людина звикає до всього. Якщо, мабуть, ти декілька разів будеш під такими пострілами і обстрілами, то ти до цього ставишся більш спокійніше. А психологічний удар – це як перший раз на сцену виходиш, або перший раз в кіно, коли я себе побачив на озвучці «Вати бати йшли солдати», і я перший раз побачив своє лице, то я був просто шокований. Ну всі лиця як лиця, а моє? І оцей комплекс неповноцінності, який народжується в цей момент, він якраз і є такий самий, коли ти перший раз попадаєш під постріли, де спрацьовує інтуїція, де спрацьовує якийсь інстинкт самозахисту, де ти якісь лже, якісь рухи робиш, не виконуючи логіку, завдання логіки. Ну, але ми повинні навчитися все, бо, мабуть, як казав Залужний, війна закінчиться, але ж вона не закінчиться для нашої держави України, і ми маємо стати так, як Ізраїль, вміти все. І кожен мусить вміти, і автоматом користуватися, і знати, що робити, коли бомблять тебе зверху, і що робити в такі моменти, і як допомагати іншим. Тобто ми зараз проходимо лікбез. Своєрідний перший, четвертий клас, як я в школі йшов, коли мене вчили писати і читати. Я читати довгий час не міг навчитися до Нового року, до третьої чверті. Потім мама взяла пасок у руки, і я дуже за два дні навчився дуже читати. Помічне. Дуже помічна штука. Дуже важко, шановні друзі, говорити з Богданом Бенюком, тому що в одному своєму спічі він породив в мені стільки запитань. Ну добре, ви сказали, що нами захоплюються у всьому світі. І
дійсно, якщо дивишся, от зараз були удари там з території Палестини по Ізраїлю, і коли я дивлюся перехоплення їх ракет, я розумію, що наше ППО працює краще. Хоча дуже правильно сказала Світлана Поклад, дружина геніального нашого Ігоря Поклада, вона сказала, страшно подумати, що би було, якби не було західної допомоги. Що би було зараз з Києвом, якби не було тих систем захисту, які ми маємо. Слава Богу. У всьому світі, от ви зараз повернулися з Іспанії, так? З гастролів. Почали вже відрізняти Україну від того Радянського Союзу, який був раніше? Тому що ми про це ще поговоримо, як раніше сприймали театр Франка там в Единбурзі і так далі. Цей процес іде, він ще не завершився. І те, що втомлюється від нашої війни, це так. І за кордоном втомлюється, та й ми втомлюємося. Але один мені військовий сказав десь, це було минулого року в літі, коли він сказав, дуже добре, що росіяни обстрілюють нас по всіх містах. Я його так послухав, думаю, кажу, а що ж тут доброго? А вони не дають нам заспокоїтись, він каже. Ми тепер на кожній точці України знаємо, що ми перебуваємо в стані війни. І оцей нігілізм, який у нас всередині, воно вибивається простими речами, які ми повинні робити громадяни, які залишилися. Умовно кажучи, Тернопіль і Хмельницький вже давно розслабились, так? І раптом ті прильоти страшні, які сталися туди, нагадали про те, що війна не закінчилась. Ну, хоча ми, нас всіх нагадують, нас в першу чергу нагадують оці людські маси, які зустрічають людей, яких привозять вбитими солдат. І якщо брати мою рідну Франківщину, і там я бачу, що у Львівщині так само роблять, і це коли з Івано-Франківська в кожне село, щоб вони проїхали, наприклад, мій Надвірнянський район, і оголошення є, люди виходять з прапорами, свічками стоять на коліна і проважають останню путь того бійця, то ми пам'ятаємо всі, на всій території України, що війна йде. Але, власне, оця озлобленість, вона повинна не пропадати в нас. Ми повинні весь час відчувати оцю велику таку ненависть. Я до парадоксу тобі скажу, але в мене, я чую російську мову, мене зразу пересіпує. Особливо, коли ти за кордоном є, ти зразу відчуваєш, що це не мій. Тобто іде, як літак летить, я свій дає позивні, що його не збивають. За кордоном кожна російська мова – це для мене ворог фактично є. І парадоксальна штука, яку я зараз внутрішньо собі не можу скласти. Я розумію, що оця складова частина мовного кордону, вона дає і оберіг нації, вона дає і оберіг кожному з нас. Це дуже важливі речі. Зараз будь-яку знову нам наговорять, що ми упороті, що ми щось, і що хлопці на фронті говорять дуже багато хто російською. Ну, по-перше, вони говорять російською тільки в світлий час доби. Вночі вони всі кричать гасло українською, тому що його нафіг. Можуть не побачити. Я скажу, коли я зрефлексував, от коли в нас забрали Крим, а ми відпочивали з сім'єю в Туреччині, ми пішли на таке шоу «Вогні Аланії». І ми сидимо і розмовляємо, вся сім'я в мене україномовна завжди була, є і буде. І раптом ззаду, ой, а ви з України? Да ми теж з Дніпро. І я вперше в житті настільки злобно відповів, кажу, а ми своїх за мовою ідентифікуємо, чесно. Набридло, от зараз в Київ наповнився машинами. В Київ повернулося дуже багато людей. І в Києві, якщо після початку повномасштабного вторгнення раптом використання російської мови зменшилося в рази, зараз я бачу, знову я там чую. Я просто повертаюся і йду, щоб не наговорити нічого поганого. Що ще має статися для того, щоб люди зрозуміли? Ну, процес виховання нашої нації, він продовжується. Ми ж перетерпіли, по-моєму, так, тільки єврейська нація перетерпіла набагато більше гонінь всіляких, ніж ми зараз перетворюємося в подібну їм мандрівна нація, яка цілий світ наповнює. І ми переживаємо зараз це. Євреї завдяки своїй мові, вони відновили і державність свою.
А ми, українці, поки що не дійшли усвідомлення цього. Тому що один філософ дуже гарно сказав фразу, яка мені лягла на моє серце. Він сказав, що жодне покоління наших українців, воно не виростало, аби не дістати якісь певні образу, зачищення кожного українця. Тобто народжувалось нове покоління, воно завжди попадало під якийсь прес. Чи там війни всі, чи голодомори всі, чи ще якісь утиски політичні, ми завжди це мали. І тому-то нація наша не мала відпочинку на усвідомлення того, що ми в просторі маємо. Ця війна, вона зараз дала якісний скачок цьому. Парадоксально, але так, якісний скачок. Але коли люди ті, які живуть в Україні, і вони раптом не можуть, не хочуть, в першу чергу, зробити оцей крок з приводу ідентифікації по мові, бо інакше це перетвориться у ворожнечу. Ми ж не знаємо ще, як війна ця закінчиться і коли вона закінчиться. І ті речі, які витворяє та сторона, завойовник, вони самі відрізають всі якісь невидимі нитки, які існували колись між людьми. Чому більшість населення тоді, коли ще цвіла радянська творчість, коли на фільми не шкодували грошей, так? Коли, знімаючи такий фільм, як «Тегеран 43», могли запросити Алена Делона, правда? Коли оплачувалися зйомки за кордоном, використовувалися літаки, все що завгодно, нам постійно вкидали, що українець – це трохи злодій, трохи вбивця, сильно зрадник. І ми це, я перепрошую, хавали в більшості своїх населення. Так? От якщо згадати Леоніда Бикова, в якого ви знімалися, і ви кажете, перший раз побачили себе на екрані, от візьмеш фільм «В бій йдуть одні старі», все одно відчувається любов до України. Правда? Недарма вони замінюють там зараз пісні, озвучки, намагаються все переробити. Але згадайте оці от всі вкидання. Якщо злочинець, то Санько, якщо зрадник, то Варивода який-небудь, так? Якщо «Холодне літо» 53-го, пам'ятаєте, якого шуму наробив фільм? Mm-hmm. Найстрашніший маніяк, найгірший вбивця, галтівник, сидить і співає «Ой, чорна, я си чорна». Ну, щоб вже не переплутали, mm-hmm. що це обов'язково хахол, який от оце от відторгнення, вони його вкидали, вони його засівали, і врешті-решт все те, що вони закладали в ту їхню москальську землю, виросло в ту ненависть, яка закреслила і прекрасні дитячі програми, які колись були, і світлі мультики, і пісні, і діти, які на цьому виросли, виросли в тих орків, які прийшли сюди і почали тут вбивати і гвалтувати. Ну, тому-то і вони перетворилися, ціла та країна велика, вона перетворилася зараз в Орду. В Орду життєненависників. Їм байдуже, чи це українці, чи це хтось інший. Немає значення. І тому-то той, видно, розрушення їхніх душевних структур не в християнське начало, а в зовсім інше якесь. То воно і створило те, що це є люди, які живуть завойовництвом. І маючи такі території, маючи такі корисні копалини, розвивати цю країну і жити красиво, вони займаються тим, що вони грабують інших і не дають іншим жити. Оце всередині у них сидить, у їхній нації, і воно роками плекалося. А може це заздрість? Ну і плюс заздрість, там величезна кількість всіляких речей. Ну вони ж починали це ще з Московії, з болот, які почалися, і перебрання нашої історії, і так далі. Тобто це ми з тобою навіть зараз не придумаємо це і не скажемо точно. Це в них постійно існує разом з їхнім народженням, коли вони поступають перші кроки по землі. Колись про нас говорили, що ми, українці, відгукуємося на чужу біль. Ми можемо підтримати людину, ми можемо заспівати хорошу пісню, ми можемо відгукнутися на чужу біду і допомогти погорільцям, допомогти коштами. Багато всіляких таких речей були, які говорили про позитив. Вони потім стерлися і говорили про те, що ти, власне, про це кажеш. Що будь-який витвір мистецтва, він акцентував там, хто у нас в нашій великій імперії такий недолугий. А анекдоти ті пригадай, які ми розказували про те, які українці розповідали
анекдоти про білорусів, про молдаван, про москалів. Про чорчів. Так, оце ж весь час отаке протистояння, воно розмежовувало людей на певні ну, канони, кантони, верніше сказати. От вони десь там на стереотипи, ще крім ну, всього. Без сумнів, що так. І тому то мені видається, що власне та штука, яка ну, в нас же ж повинно зараз відбуватися зовсім інший процес відбудови цих всіх речей з приводу тих гарних речей, які є в нас, в українців. Плюс це показала і війна повномасштабна. Я 24-го числа, коли воно почалося, я думав, що ми не протримаюся і 3-4 днів. Бо до того був така інформаційна була обставлена, всі засоби масової інформації говорили, я розумів, що цього... Посольство поїхало. Поїхало, це було... все так. І нам казали, що ми будемо в травні там ще святкувати. І я розумів, що якась така брехня йде, ще якесь там. І розумів, що нічого не буде. І раптом, коли Господь Бог... Я ще тепер недавно був, буквально 3 дні тому назад, в Одесі, і мені розказали, що під час лютого, березня і квітня штормило 2,5 місяці. Що вони кораблями не могли навіть прийти. Не могли висадитись, так. Да, а потім, кажу, воно так, як ніби ще дядько Чорномор, він оце все діло завернув. Та це Господь Бог звідси, а Ірпінь наша звідти, а люди, які організувалися ще, а ті, що ми раптом... А річка Ірпінь, а Зміїні Вали, які все техніку правильно. Не пустили. Та й зброю свою дістали, ну, з-під стріхи, бо про нас не дарма анекдоти розказували, що у нас все є. Ну і все, коли там у Василькові приходили вже, коли літаки в них там сідали, і вони не могли дати самообороні, не могли дати зброю, бо стояв цей, який охороняв, каже, а я не маю наказу. Від кого наказу? Я дуже перепрошую, пане Богдане, я навіть перед судом ніде цього підтверджувати не буду, але, скажімо так, один легендарний комбат казав мені, що тоді, в той момент, йому за символічні копійки продали кулемети бандюки. Тоді були готові захищати свою країну будь-хто, от кримінальні елементи, всіх, хто завгодно. Діставали дійсно, звідки могли, захищалися, як могли. Для них це було великою несподіванкою, правда? Тому ну, що... А от подивися зараз, от, наприклад, Київ, початок березня місяця, кінець лютого місяця, мародерство. Хтось говорив про це? А хтось говорив про те, що в нас був ковід? Він таке враження, що він на другий день, як почалося це повномасштабне, ковід пропав по цілому світі. Так. Взагалі воно як ніби все пропало. Видно, емоційні ці стреси, вони все-таки породжують якусь таку атмосферу довкола аури, в якій проживає та чи інша людина. І не дарма кажуть, що і коли ти людина світлого складу характеру, коли ти тепло несеш через своє світло, і ти запалюєш інших, то це велике діло є. І оце світло, воно проявляється. Пам'ятаєш, що на Майдані співає «Воїни світла, воїни добра». І, власне, оці воїни світла, вони запалюють у той неймовірне бажання потім нам будувати. Хто буде будувати Україну, коли знищена так величезна кількість хороших людей, які вперше пішли захищати і поклали вже свої голови, і зараз ще буде довгий час цей процес відбуватися? Хто має це робити, з яким потенціальним тут мозковим, фізичним і так далі, коли ми не будемо мати оцієї опори ідеологічної? А опора ідеологічна повинна бути. Бо мало того, я ще зараз, от, сьогодні ми з тобою згадували про цей обстріл, і ми розуміємо, що травень місяць на дворі, так? Але розуміємо, що наступить той період, коли ну, ми будемо розбиратися, як так стався початок війни, чому там багато чого не було і розміновано і так далі. Але це потім той процес буде. Зараз нам треба найважливіше з'єднатися довкола і зробити ту неймовірну тисячолітню штуку, яка чекає українську історію. А перемогти ворога. Воно вдасться, Богдане Михайловичу, якщо у нас... Дотепер наймогутніша партія, наймогутніша армія, яка є, це диванна армія. Вона знає, як Бенюку грати на сцені, вона знає, як футболістам грати на полі, вона знає, як бійцям вигравати в окопі. Вона взагалі все знає, так? І я перепрошую, є таке паскудне слово «срач». От хтось правильно помітив там в соцмережах, що люди добрі, якби не війна, я не знаю, що би у нас було. Чому продовжують? Ви бачите в цьому елемент того, що це спеціально вкидають, щоб знову, скажімо так, націю роз'єднати? Чи це от ми от такі от ніяк зупинитись не можемо? Ні, те, що нам треба знайти спосіб, як висвятитись із тої історії, яка була
до 90-го року, до 90-го року, я підкреслюю, бо ми її потягнули з собою далі. І оце освячення, воно як відбувається так, як ми ніби ми прийшли до священника, я виспідуюсь біля тебе, а потім забуваю про це, вийшов і роблю те саме. Ну, і поки ми не знайдемо цього внутрішнього стержня, гордість має бути, гордість і впертість за себе і за свою націю. От воно, коли це появиться, і коли ми не будемо відчувати отої двуликості, то тоді процес піде швидше. Шановні глядачі, я не дарма говорив про скажену імпровізацію. Не я сказав слово «ковід». Ми повернемося до війни, до того, що відбувається. Але для артистів все погане почалося значно раніше. Я пам'ятаю ту помпезну презентацію фільму «Толока». 12 березня. Так, в кінотеатрі «Київська Русь». А такого симпатичного і геніального божевільного, як я побачив у виконанні Богдана Бенюка, я, напевно, не бачив ніде. Ну, тобто, ти розумієш, що людина, скажімо, там з своїми великими тарганами, такими могутніми, так? Але він настільки вірить в це. От він каже, от дивись, яке в мене кошеня гарне. Ну, класне ж кошеня. От маленьке. Я дивлюся, і я вірю Бенюку, що це кошеня. Я вірю в інопланетян, я вірю в дроти, я вірю в все те, що я там побачив. І я думаю, Боже, ну от нарешті, щось там зняли, зараз пройдемо. Обов'язково його залють непотрібом цей фільм, розкажуть, що розтягнуто, що можна було скоротити, що не треба було стільки медійних персон пхати туди. Я це все передбачав і раптом опа! І закривають всю країну. Закривають театри. Кажуть, що нам будуть помагати. Не помагають ніфіга. Правда? Так було? Ну, так було. Перестали знімати кіно. Перестали викликати акторів на озвучки. Взагалі перестало існувати культурне життя на деякий період. А в той момент що було? Паніка. Репетиції по телевізору – ну це жах. Так, через комп'ютер, через скайп. Я собі цього... Що відчував народний артист України Богдан Бенюк, якому ще і волею долі довелося очолити дуже відомий в Києві театр на Подолі. Ну, це сталося очолювання набагато пізніше. Ну, пізніше, але теж під час ковіду. Ну, але той момент, коли почалася оця біда, вона почалася в цілому світі, про це говорилося. Угу. І ми ж не знали достовірність того, в якій країні що і як, але я в Іспанії тепер буду, я питався в іспанців, вони казали, що це дійсно це страшно було в них, в країні. Угу. Де вони там, крім того, що вони вели там певний спосіб життя, їм не дозволяли нікуди виходити, і на вулиці, магазин, їхати туди найближчого, поліція завертала. Тобто своєрідний такий терор по забезпеченню нерозповсюдження цього. Ми також попали в цю саму машину, і телебачення нам показувало, що в цілому світі є. І ми якось легше це сприйняли, тому що це було світоподібне, якась така несподіваний дарунок для всього людства. І тому, що ми в ньому попали, значить, ми тоді почали вирулювати. А як же ми будемо вирулювати в цьому? І той великий період простою, 3-4 місяці, поки ми маски одягнули і зрозуміли, що там ще можна ходити на репетиції, де потихеньку перший процес появи на сцені, знов після 4-5-місячної перерви ти проходиш, а потім як театр дозволяли там сідати 3, щоб не доторкалися, і 800 глядачевих залів, можна було 200 попасти туди. Воно цей процес потихеньку почав відновлюватися. Але ця у нас війна, яка з 14-го року йшла, і вона раптом почала новий імпульс, це ковід номер 2, мабуть, для України ще більше, то він зробив ще якийсь такий скачок, який нас отверезив. Ми зрозуміли, що величезна є причина кожного мати мотивацію власну. Як я їздив за машинами за кордон перевозити для військової частини і їхав до кордону, там бікборди висіли, де кажуть, не покидай свою країну, допоможи своїй країні, чим можеш. Це значить, що не обов'язково ти мусиш взяти зброю в руки. Пане Богдане, не на всіх вплинуло. Якщо зараз подивитися ролики, які викладають в соцмережах, де пацанчики хваляться, як їм вдалося через шлях, через проплату за шлях, потрапити за кордон,
І вони не збираються повертатися назад, і їм там подобається. Я на це все дивлюся, мені стає якось страшно. Чому от старші хлопці, так, ви трохи старші, ніж я, ми нікуди не тікали, ми залишалися тут. Вже на другий день я прийшов записуватися своїм автоматом, мені сказали, залиши його вдома, свого коротуна, на тобі кращу зброю. Ну, в мене АКСУ, в мене короткий, да? А далі мені взагалі дали ДШК. Можете уявити, що це? Хрень, на яку я навіть подивитись було страшно. Але нічого, дуже швидко звикаєш, да? А хтось цей момент собі запланував, поїхав туди, там продовжують розмовляти. Ну, я тобі скажу, що коли мені розказала керівниця митниці, це було вже в березні місяці, вона мені сказала, пане Богдане, я на все життя запам'ятаю, власне, вона дату назвала 27 лютого, де в той день сніг, з дощем, холод, багато величезна кількість по периметру всього кордону нашого українського людей ринули туди на захід. І діти плачуть, мами, візки там дитячі лишаються на кордоні, там ще щось розлоки. Коротше, якийсь панічний бій. Uh-huh. І вона каже, що в цей день зафіксовано було прикордонною службою, що притнули десь близько 240 тисяч людей з України. Їхали не тільки жінки з дітьми, але ще й хлопці їхали призивного віку. Хто якісь мав документи, хто в коробках ховався, хто платив гроші. І з потяга здорові мужики випихали жінок з дітьми. Ну, такі речі були, але дуже важливо, що вона сказала, що в цей самий день, 27 лютого, в Україну вернулися 82 тисячі заробітчан. Чоловіків. Які працювали там. От тобі ваги, які і момент вибору, що ти вибираєш. Або ти ту сторону, або ти ту. І дуже важливо, що в такі моменти і проявляється, хто і хто, який в тебе стержень захищати чи не захищати цю територію, на якій ти живеш. І чи ти тимчасовий житель на цій території, чи ти громадянин, який цю територію. Проявляється, хто є хто. Давайте розширимо це до меж світу, так? Сказала Анджеліна Джолі, що вона знімалася в одному кіно з контрацептивом. Якщо конкретно, я перепрошую, то за вона так обізвала Хабенського. Костянтин Хабенський, до якого перед тим фактично все наше населення ставилося фактично як до рідної своєї людини, тому що ми знали, що в нього померла дружина, що він допомагає хворим на рак, так, що він займається раковою волонтерською діяльністю. Ніби все симпатично, і раптом він очолює МХАТ, і почалося дрижання ручок-ніжок, він починає виправдовувати все. І от логічне питання до таких людей, як ви, які знімалися дуже багато з ребятами з Запоребрика. Я пам'ятаю, Роман Віктюк, покійний, сказав, Богдан Бенюк – це золотий фонд українського театру. Він це сказав в моїй присутності, я це чув своїми вухами, я пишався в той момент. І от я пробував співставити Богдана Бенюка, який грає Теві, і те, що було в театрі Ленком, як свого часу співставляли Богдана Сільвестровича Ступку із Леоновим. І от я чомусь, от стоїть переді мною такий кругленький, невисокий Леонов і такий само Бенюк. Кажуть, що Леонов тягнув будь-яку дощину, цвях, саморіз на дачу, рукастий був. Я знаю, що такий сам господар Богдан Бенюк. А потім все якось зійшло на пси. От я подивився фотографію того лінкома, де стоїть Абдулов, Леонов, Караченцев, який грав у Юнонії Авось, і весь зал трусило. А зараз замість Караченцева оце вушасте ч**му Дімочка Півцов, який виходить і закликає всіх вбивати нацистів в Україні. От чому настільки зійшли на пси? Ви не пробували собі поставити питання, якби оті великі були живі зараз, вони теж підтримували би політику цього карлика? Чи було би інакше. Я тобі скажу, що мені так часто такі запитання давали, кажуть, а що би про вас сказав
Леонід Федорович Биков, що ви так себе політику таку маєте свого представлення в нашій державі. Що би вам сказав? Бо мене звинувачили в тому, що я український буржуазний всілякий там націоналіст. Ну. Це саме можна сказати про і про Машкова. Це можна сказати про багато тих артистів. Вони існують у своїй країні. І ця країна вибирає своїх артистів і присвоює йому звання, і дають, і тішаться ними, що вони є. Но ми ж є свої, ми своє маємо. І тому то, що говорять ті по ту сторону поребрика з приводу таких артистів, як ти, як я, як інші артисти. Що вони кажуть і якими епітетами вони обвішують нас? Без сумніву, поганими. Бо вони вважають, що ми ж розрушуємо велику дружбу між двома народами. І тому то нам мене абсолютно зараз, в даний момент, не цікавлять література і те, що в них там відбувається на сценічному просторі. Абсолютно. Мене цікавить зараз оцей процес тут, аби ми запалили кожне серце, аби було небайдуже в Україні. От чим ми маємо зараз займатися. Фронт не менше важливий, ніж ті хлопці, які стоять на сході там і кожен день мають те, що мають. Але ми маємо тут робити такі речі і такого рівня, де би ми могли поїхати потім за кордон. А змінилася глядацька кон'юнктура по тому, що ви зараз відчуваєте? Глядачі зараз йдуть дуже добре до театру. Просто аншлаги. Я працюю і в театрі Франка, і в театрі на Подолі. І я дивлюся по тому, яке відвідування йде, і як люди тратять свої гроші. Ми то дотаційні театри, але люди тратять, крім грошей, та ще тратять свій час. А чому вони його тратять? А вони тратять тільки за того, щоб дати душі відпочити і забути на ці 2-2,5 години про ці проблеми, які в нас ідуть. Вони попадають під цей час, під бомбову тривогу. Стоп! Я зараз маю спародіювати Бенюка. Бенюк грає, і раптом у Бенюка обличчя стає отаке. І в залі потужні оплески, тому що в цей момент звучить увага, повітряна тривога. І от я собі не можу це уявити, розумієте, коли от ти тільки розійшовся, да, там, як в монолозі Гамлета Лоуренс Олів'є, там, to die, to sleep no more, і в цей момент стоп. І кажете, хлопці, почекайте, я вернуся. Тут дуже і почну з цього моменту. Знову, ми говоримо про імпровізацію. Ну. Якщо я колись Сергій Володимирович Данченко в театрі Франка зібрав всю трупу в залі, збори були, і він щось був ображений, я не пам'ятаю причина чого, але він на почав колектив? Вичитувати всіх і сказав таку фразу. Не вмієте імпровізувати? Не імпровізуйте. Ну, я потім ходив і думав, а що ж це таке? Що це таке та імпровізація? І кого він мав на увазі? То мене не хвилювало. Але імпровізація – це та частина руху людської думки, яка виходить, не повинна виходити за рамки того, що позначив твір, який ми граємо в даному випадку. От якщо картина, вона, ми здалека її дивимося, ми бачимо невеличкий квадрат. Но коли я наближаюся сюди, у мене оцей простір, опа, як розширюється. І оця, власне, ту штучку, щоб не піти десь по просторах гуляти в імпровізацію кудись, ти мусиш триматися оцієї рамки. А от рамки. Ми робимо рамки нації зараз. От у нас заново створюється нація, яка волонтерить, нації, яка допомагає, я беру більшу кількість людей, так, нації, яка повернулася обличчям до свого театру, нації, яка заново відтворює українську церкву, нації, яка самоідентифікується, от є ця картинка. В цій картинці, я сподіваюся, буде зніматися українське кіно, хороше українське кіно. Дай Бог, щоб ми так само не впали в побідобєсіє. Дай Бог так само, щоб ми не почали, знаєте, спекулювати на тому, на чому іноді звикають спекулювати. І раптом хтось починає імпровізувати. Скажіть мені, будь ласка, от якщо почнуться такі імпровізаційні моменти, от класно, є в нас колектив для цього фільму, ну, Женечки Миронова не вистачає.
Це імпровізація інакшого. Розумієте, я розумію. А скажіть мені, будь ласка, є, ну як, побоювання того моменту, що десь знову будуть просочуватися до нас російські шансоньє? Ну, я думаю, певний період не буде. Потім спроби, звичайно, будуть. Але цей, якщо війна буде мати завершення якесь, ми потім будемо... Ми виграємо. Виграємо. Потім ми повинні бути частиною Європейського Союзу. Потім ми маємо з частиною НАТО стати, бо ми маємо такого ворога під боком, нам іншого виходу. Вони просто нам не дають іншого виходу, так. Ми мусимо це зробити. А потім почнуться оці дружні стосунки. Згадайте, що ми три сестри-брати і ще вусаті білоруси прийдуть до цього моменту. І ми розуміємо, білоруси ж ведуть проти нас війну. Ведуть. Так, ведуть, хоча там заявляють, що вони ще не беруть участі. Беруть. Чому народ їхній не виступає проти цього? Я розумію, є там Кахановська, є там пару людей, які по світі всього їдуть. Но такого вираження проти дружби, як це кажуть, яка в нас сперечалася, щоб ми об'єдналися і по-чесному про це говорити, мова такої не йде. І тому то ні той народ російський, вони будуть нести відповідальність за ці справи. Вони мусять це зробити. Власне, вони, якщо в них не буде очищення, то вони перетворюються всі, і білоруси, на жаль, в таку саму імперію, як оце ж на болотах. Болото, воно болото є, воно засмоктує. І тому то мені видається, що ці всі Хабенські, всі ці артисти, які там знімалися, вони знімалися, бо їм кон'юнктуру робила Москва. І телебачення, яке давало кошти, і вони для того, щоб не озвучувати фільм, а для того, щоб фільм продавався в Москві, бо там більше 200 мільйонів населення, щоб воно йшло, ми і дозволяли це робити на своїй території. Але для того ж називається, є керівництво Міністерства культури України і міністерство, яке очолює кінематографію. України воно щось називається, а не співдружності народів СССР. І тому тут дуже важливо, щоб ті, хто буде очолювати ці великі об'єднання, вони були, по-перше, патріотами України. І розуміли, і знали, по-перше, своє кінематографічне минуле, свої історичні речі в театрі. Ми ж фактично український театр, ми ж нікуди не виїжджали на гастролі за кордон. Єдине виїжджали на місяць – Владивосток, Хабаровськ. Потім в Москві ми були по місяць. Золотому кольцу, Ярославль, Суздаль, там ви колись. Та, ми ж не були ніде далі за кордоном. Хіба що десь на виставу одну виїжджали. В Едінбург виїздили на фестиваль. Фестиваль там було інакше. Це театр Віталіка Малахова на Подолі. Він на півтора місяці вивез дві вистави, це було. Так. Але ж це не на державному рівні робилося. А держава у нас якось завжди була з боку того, що відбуваються процеси в театрі чи в кіно. Скажіть, дуже багато часу, от у нас всі кажуть, не пробачимо ніколи, не забудемо ніколи. От я приходжу додому, мама моєї дружини дуже любить дивитися турецькі серіали. І каже, ніколи в житті більше москальський дивитися не буду, ніяк. Чому? Тому що вони вбивають українців. І от в цей момент у мене виникло логічне запитання, кажу, а ви нічого не згадуєте в стосунках Туреччини з Україною? Пройшли роки, пройшли віки, і Україна сидить в Туреччині кожного літа, правда? Відпочиває. А євреї, в історії яких сталася величезна трагедія, Холокост, досить таки великою масою переселилися в Німеччину. Тобто там, де покаялися, там, де пройшли через якесь каяття, відбулося знову зближення між народами. Вірмени з турками грали в футбол, боялися, що будуть якісь провокації. Ні, нічого, нормально, вони зіграли. Не було якоїсь ворожнечі, не було якоїсь біди. А скажіть, ви вірите в те, що тоді, коли ми переможемо, що є якийсь варіант очищення у того запорєбрюківського народу і там в якійсь перспективі через 50, 100, 150 років знову піде якийсь момент зближення? Або вони не здатні на те, щоб визнати свої помилки? Ну, по-перше, ми не знаємо, від якого року треба дорахувати оцей момент порозумніження, коли ми закінчимо тут війна, вона закінчиться перемогою.
А по-друге, цей процес переорієнтації цілого населення всього, він дуже складний. І він просто так не піде в позитив. Вони будуть тягнути цю лямку, навіть коли вони розрізняться там на якісь маленькі народності, на інші країни, на 10-12 країн Росія, вона все одно буде мати в основі своїй оцей момент захоплення чужих територій. Це мені так принаймні видається. І тому то нам треба готуватися до постійної оборони, постійного ведення певного пристосування до миру з точки зору нашої правоти. А якщо ми приєднаємося до НАТО, зміниться ця ситуація або ні? Ні. Вони хотіли зменшити, додали Фінляндію. Я думаю, що Швеція буде так само там. Кордон Росії з НАТО збільшується дуже сильно. Якщо ще додасться Україна, ну це має бути вже дуже-дуже потужний блок. Ну я сьогодні зранку їхав, слухав радіо і почув таку думку, і вона така важлива думка, де говориться про те, що росіяни в себе ж по засобах масової інформації, вони ніколи не кажуть, що вони ведуть війну з Україною. Вони ведуть війну і з американцями, і з западним строєм. Богдан Україна... Михайлович, тому що соромно отримати по мурмизі від українців. От якщо сказати, що проти нас весь світ, це ух, які ми, от всі так проти нас повстали. Я дивлюся, як бабушок опитують на вулиці. Я не розумію, що ми такого плохого зробили, що весь мир проти нас. І от ти ж такого реально не розумієш, так? Ну як це так? От тому-то ми і говоримо про те, що оцей народ, він... Це клініка, яка психоневрологічно виліковується дуже важко. А наші теж потрапляють у цю психоневрологічну клініку. Пане Богдане, можна питання? Так. От ви з Франківщини, з такого району, де ломик, якщо гарно вткнути в землю, там він не вткнеться, гори вже. Гори, а поряд там, от в розщелинах, викапує нафта, правда? І скільки людей, які вчилися в НАФІГА, тоді так називали Інститут нафти і газу, так? Скільки франківців поїхали туди? І не, не тільки франківців, це українців, які є в Тюмені. Їх вимірюється там мільйонами присутність. Тюмень, Уренгой, Сургут, Салихард. Правильно, адаптація відбулася цих українців, вони перетворилися для нас зараз манкуртами. Є якась історія, яка вас особливо шокувала? Я знаю, справа що, тому, що там батьки, батьки не розмовляють з дітьми, з тими. Ті обзивають нас, що ми, піддаючись тим всім історіям, які розповідає їхні засоби масової інформації, вони також нас звинувачують. Тобто, що ми йдемо проти Росії. І це треба відрізати. Це треба, як ну, по-живому, треба відрізати стосунки з ними і старатися якнайбільше позитиву отримати. Вони ображаються. Є люди там, з того боку, які кажуть, а що ми можемо зробити? Ми розуміємо, що це неправильно, а що ми можемо зробити? Ви багато пам'ятаєте якихось там повстань на Тюменщині? Я не пам'ятаю. Жодної демонстрації не пам'ятаю антивоєнної. Я пам'ятаю. Разін, і то був з українськими коріннями. Ви... І за борт її бросає. Слухайте, величезна різниця між нами і росіянами. От ви задумувались над цією піснею, яку ви зараз процитували? Нас на бабу проміняв. І на борт, за борт її бросають. Взяв, втопив дівчину нафіг у воді. Чому? У них завжди було таке якесь захоплення кримінальним елементом, возвеличування якесь певне, бандюків, фільми «Бригада». Ні, тому що нація замішана, вся ця російська велика імперія, вона замішана на Орді. Все. Який ти тісто замісиш, такий буде хліб. І тому, то коли воно замішано з самого початку на оцих захопленнях війнами, то воно так і буде. На чому замішана українська нація і який хліб з цього виросте після тих страхів, які ми з вами проходимо? Мабуть, ті моменти, які пов'язані перше з духом, який ми маємо від козацтва і від історії, цього романтичного. Ми ще маємо, крім того, ту епоху із різними пригодами, які в романтику не входять. Де також був момент вибору лідера між собою,
дотримання слова свого. Хоча і вибиралися великою відкритою збором козаків, які вибирали собі гетьмана і атамана, тим не менше з'являлися його могли. А з'являлися інші, які починали робити інакшу справу. Тобто якась така присутність у того другої думки, або, ну, як про нас кажуть, що двоє кумів і два гетьмани зібралися. І не можуть поділитися. Така штука є по розповідях і зараз. Ми ж то по розповідях от можуть розказувати, що завгодно. А те, що ми зараз проживаємо, от як ми живемо, хто працює з нами в театрі, які вони розмови ведуть, хто з нами працює в тому підприємстві, в іншому. І надзвичайно важливо, один мудрий чоловік сказав, не треба тратити нерви з приводу того, от ми з тобою почали, з приводу того, що російська мова в Києві звучить, і що вони ж все рівно захищають Україну. Не треба на це тратити нерви. Треба зробити дуже класну штуку, мені це сподобалось. Старатися тобі, от як я зараз є, керівник той чи інший, ти маєш якихось людей, маєш друзів, кумів, створити довкола себе простір український. Тих людей, які вони це не можуть перейти, їх потихеньку треба від себе забрати. І все. Я мав честь писати для об'єднання Бенюк-Хустікоїв п'єсу, яка називалася «За Дунаєм за порогом». І там у козаків було таке питання, коли січ розігнали, кому тепер служити будемо? Яка була відповідь? Служити треба матері, Господу Богу і своїй рідній землі. Пане Богдане, у нас з вами півхвилини. Скажіть нашим людям щось таке, щоб вони чітко знали, що ми переможемо, що Україна буде вічною, космічною і великою, як Всесвіт. Тому що, чесно кажучи, я в це вірю, і я в цій думці знайшов, як себе ствердити. Як ствердити всіх людей? Я попавши в дитинстві, мене мама брала, коли толока відбувалася. Коли садили картоплю або хату будували, і на півдня ударно працювала велика кількість людей, а потім півдня вони бавилися. І горілку випивали, і пісні співали, але зробили великий шмат роботи. У нас зараз, в даному моменті, відбувається толока. І оця толока, вона для українців має стати для кожного українця відбудовчою толокою. Бо ті люди, які зараз за кордоном українці, ті, які допомагають, ті, які дітей забрали, ті, які у Варшаві перші дні, я читав у Фейсбуці, друзі, помогіть, ми з Києва, помогіть знайти в Варшаві російськомовну школу. Так, так, так. Вони ж теж українці вважаються. Але ми ж розуміємо, що такі українці, вони через 20-30-40 років, вони забувають, які прізвища будуть носити на УК, ЮК або Шмургун. Ну, то й не має значення. Але дуже важливо, що ті моменти, де ті люди, які поїхали по не порятувати свою дитину і вернутися назад. Ми зараз виставу зробили «Ворожбит Наталки», називається «Зелені коридори», де шість жінок, шість героїнь виїжджають у перші дні війни, а потім вони вертаються в Україні, тому що там життя у них нема. От нам треба повернути тих людей, які мають оці невидимі ниточки, які тримають на Україні, повернути своїх дітей. Журавлі і ті прилітають весною до своєї землі і гнізда кладуть. І тому то пташка маленька повертається на цю територію. І таку голівоньку має, як мак. А ми з такою головою, з такими мозгами і мусимо зробити це, щоб українці повернулися на Україну і відбудовували її. Шановні друзі, дуже цікава розмова з Богданом Бенюком. Повертайтеся до рідної землі, тому що існувати ми, напевно, можемо по всьому світу. А жити тільки в Україні. Слава Україні, пане Богдане. Героям слава. Дякую за розмову.